День без телевізора напередодні прожили у Бельгії. Дитячі і молодіжні канали припинили мовлення, аби спонукати дітлахів до активного відпочинку. Для цього по всій країні облаштували гральні майданчики, марафони, конкурси, стрибки на батутах і прогулянки парком. Вітаються будь-які розваги, головне – на дворі. День без телевізора Бельгія влаштовує раз на рік і здебільшого навесні за гарної погоди. Раз на рік після обіду, коли діти вже приходять зі школи, усі дитячі і молодіжні канали припиняють мовлення. На екрані висвічується напис «Гайда на двір». Це як заклик: гуляйте у парках, громадських місцях для відпочинку, спілкуйтеся з друзями, влаштовуйте пікніки, грайте і рухайтеся.